Окей, друзі, у цьому випуску вас чекає продовження токен управління HGT, детальний огляд токена HGT у Project Hive, друга частина. Привіт, друзі, радий вітаю вас усіх на своєму каналі, і з вами, як завжди, ваш неповторний містер Атлан. Так, так і саме так. І заголовок відео ви, напевно, зрозуміли, що сьогодні знову ж піде мова про унікальний та очікуваний проєкт, і це Project Hive. А якщо буде точніше, то у цьому випуску ми продовжимо розглядати досить цікаву тему, а саме токен управління HGT, тобто детально оглянемо, власне, цей токен проєкта. Інформація буде надто корисною як для інвесторів, так і для криптоентузіастів, і навіть для геймерів. Усім приємного перегляду, і ми починаємо. А почнемо ми із того, що пригадаємо, що таке HGT. HGT, тобто Hive G Governments Token, це є маркер управління SOL загалом усієї екосистеми Project Hive. До речі, якщо порівняти із іншими токенами управління серед класичних утиліт DAO, цей токен HGT має також у внутрішній грові утиліти для забезпечення додаткового попиту, що є досить і досить круто. А ось тепер рухаємося до цікавого. Отож, механіка DAO. За словами команди проєкту, незважаючи на те, що Project Hive надає гравцям безпрецедентні внутрішньогрові утиліти HGT, ми також розуміємо важливість довгострокових власників, художників та багатьох інших, які здебільшого зацікавлені не в самій грі, а в нашому проєкті загалом. Ми зробили все можливе, щоб задовольнити ці потреби, запровадивши принципи DAO у Project Hive. Головна мета команди. Головна мета команди полягала у створенні екосистеми, котра буде вигідною для кожного, хто зацікавлений у проєкті. Одна із фішок, котру придумала команда, це наступна. Механіка, котра принесе користь як власникам HGT, так і артистам та іншим. Все спирається на HGT, оскільки це є основним макром управління Hive Marketplace. Звідси випливає, що власник токенів мають право голосувати за нові скіни та елементи, додані до маркетплейсу спільнотою художників. З цього моменту виграні скіни та предмети можна буде обмінювати на маркетплейсі. Із цієї картини художник-творець отримує відсоток гонорару за кожен вибраний спільнотою предмет, проданий на маркетплейсі, поки проект існує. Токен HGT тісно вбудований у ігрову механіку проекту, тому активні учасники DAO мають певний вплив на ігрову механіку Guild Wars. І звісно ж, гільдія переможців отримує SOL за панування на певній території серед інших переваг, і це дуже-дуже круто. Те, що мені надто подобається, це основним джерелом SOL Project Hive є невелика комісія за всі предмети, що продаються на маркетплейсі. Частина цієї комісії надходить до зовнішніх пулів ставок, наданих різними лідерами галузі. Весь дохід від цього стейкінгу перерозподіляється між власниками території кожні 2 тижні за замовчуванням. Цей момент справді є крутим і мене мотивує. Адже я є запеклим геймером, тобто при цьому, що я буду грати, я сміло буду заробляти на багатьох аспектах гри. І звісно ж, DAO надає нашій спільноті право голосувати за певний пул ставок, який ми використовуємо, яку частину комісії Marketplace спрямовуємо на ставки, а також певний ліміт на суму винагород за ставки, які отримують власники території. Кожні 2 тижні голосування відбуватиметься, тому не пропускайте. Наступне. Які плани на майбутнє? І слів команди, інші важливі аспекти прийняття рішень у Project Hive згодом перенесуть процес прийняття рішень до DAO, щоб зробити його справді керованим спільнотою проєкту. Але ми також розуміємо, що це довготривалий процес. Ми докладемо всіх зусиль, щоб якомога швидше запровадити в проєкт якомога більше механік DAO, забезпечуючи ще більше переваг для власників HGT і роблячи проєкт більш децентралізованим. А з цього приводу скажу те, що команда молодець, бажаю їм успіху, знаю, що у них все вийде. Підсумок. На мою думку, Project Hive є унікальним та дивовижним, адже гра багата на талановиту команду, яскравий та захоплюючий геймплей, бойову механіку та реалістичну графіку. Ну і звісно ж, токеноміка проєкту, котра демонструє проєкт із сильної сторони. Ми з вами в цьому впевнились. При розгляді токену управління HGT, це є маркер управління SOL загалом усієї екосистеми Project Hive, і він є унікальним, адже використання та застосування – це щось із чим. Впевнені, інвестори це також помітили. Друзі, усім рекомендую Project Hive, адже це не просто гра, це щось більше. Ви спієте оглянутись, як цей всесвіт стане хітом та популярним серед геймерів, криптоентузіастів та простих користувачів. А на цьому у мене все. На зв'язку був містер Атлант. До нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!